принципі, почали процеси декомунізації і в Раді 5-го скликання 6-го, не чекаючи цього закону. Як такий яскравий приклад декомунізації можу навести рішення міської ради від 2011 року. І ми самі, не чекаючи вказівок Києва чи якихось законів, перейменували 27 вулиць тоді. Хоча був страшенний спротив, тиск, дзвонили з обласної адміністрації тодішньої, скажімо, і партії регіонів. Якщо говорити станом на сьогодні, в нас лишилося, ну, за моїми підрахунками, 5-6 вулиць. Комісія розглядає їх, вивчає і буде планувати дії. Тепер щодо символіки. Так, є дійсно окрема символіка, бо, наскільки я розумію, цей закон покладає відповідальність на зміну цих комуністичних символів на місцеві органи. Дається півроку. Буквально вчора в розмові з міським головою я це питання підняв. Я думаю, що ми з понеділка буквально створимо таку комісію чи якісь депутатські комісії доручені, яка вивчить, які в нас є символи, дамо їм обмежений період часу, 2-3 тижні, щоб вони склали перелік вулиці, якісь там умовно символи, зображення. І після того ми буквально розпишемо план такий щоденний, щотижневий, щотижня. Як ви відноситесь до заборони комуністичної партії і комуністичної символіки в Україні? Нормально. Позитивно. А чому позитивно? Позитивно. Ой, ну, не подобається ця політика. У нас же якби пережили ми оці періоди. Народ став більш якийсь патріотичний. Своя символіка, нова країна. Як ви відноситесь до заборони комуністичної партії в Україні? Це рушення свободи слова. Демократичні, порушення демократії. Ну, всі, у кого не спитаюся, правильно зробили, давно треба. То шахраї прийшли в 17-му році до влади, захватили владу і що хотіли, те робили. А народ страдав, особливо Україна.